Роботи стрімко увійшли в наше життя. Вони виконують важку роботу та літають у космос. Є роботи-телеведучі, роботи-хірурги і навіть домогосподарки. А відтепер є робот і для кохання. Творці назвали його Ловот і кажуть, що він є сумішю любові та робота. Ловот нагадує пінгвіна з мультяшними очима і має змінні наряди. Коли його гладять, відповідає на обійми і вміє переходити до режиму сну. А ще цей малюк за допомогою камери може стежити за дитиною та домом. Навіть у роботів може бути душа.